Друзі, з нами прямо зараз на зв'язку кореспондент Сніданку Сашко Чередниченко. Він прямує на острів Джерелгач. Сашко, привіт! Колеги, привіт, добрий день. Так, дійсно, зараз прямую на Джерелгач. Ось можете позаду мене побачити, там Скадовськ. З однієї сторони позаду мене вже дійсно острів Джерелгач. Там, мені здається, кілометрів ще 10 до нього залишилося. Хочу розказати, що з Києва, наприклад, я добирався сюди, діставався приблизно десь 10 годин автівкою. Погода, от скажу, знаєте, коли виїжджали з Києва, була дуже класна. Отут вже, ось біля моря, накрапає добрячий дощик. Навіть зливи були, грози. І от я, наприклад, зараз на Джерелгач відправився в таку невеличку відпустку. В мене буде 3 дні риболовлі. Хочу сказати, що зараз ми добираємося туди катером. Катер ми винайняли у місцевого рибалки. Це от коштує 2500 гривень. Один човен туди-назад. Зараз ще не знаю, які там умови на Джерелгачі будуть чекати на нас. У мене палатки з собою, мінімум провізії. Сподіваюся, що якоїсь риби все ж таки наловимо. Тому дивіться мої включення ще завтра. Я сподіваюся, ми поговоримо вже більш детально, покажу вам улов, проінспектуємо пляжі, розкажу все найцікавіше і взагалі чи варто сюди їхати, тому що ми розуміємо, що Джерелгач зараз це одна, мабуть, із таких нових туристичних українських родзинок. І от про все детальніше завтра ви вже обов'язково дізнаєтеся. Знаєш що, якщо ти хотів викликати заздрощі, то тобі це вийшло. Дякуємо, Сашко, тобі цікавої експедиції. Ну і, звісно, як ви вже всі зрозуміли, ми будемо спостерігати за нею у нас в прямому ефірі «Твого дня».